Ну, а зараз говоримо про таку дату символічну. 12 років. Саме стільки українську греко-католицьку церкву очолює та веде за собою блаженніший Святослав. Рівно 12 років тому в цей день відбувся чин інтронізації нового глави греко-католицької церкви. Простою мовою інтронізація – це така спеціальна церемонія, яка знаменує офіційний початок виконання обов'язків предстоятеля церкви. І сьогодні це привід привітати блаженнішого Святослава, а також поговорити про пройдений шлях, про наше сьогодення та майбутнє. Отже, блаженніший має бути з нами на прямому ефірі. Вітаємо вас. Доброго дня, слава Ісусу Христу, вітаю всіх наших глядачів. На віки слави. Блаженніший, вітаємо вас. 12 років ви очолюєте Українську греко-католицьку церкву. Якщо подивитися, в Біблії дуже часто цифра 12 зустрічається, і серед усього вона ще символізує досконалість такого Божого управління. То всі ми знаємо про 12 апостолів. Які були ваші очікування, коли ви очолили церкву, і які, можливо, за ці 12 років, з якими откровеннями ви зустрілися? Ну, 12 років тому наші єпископи обрали наймолодшого з-поміж себе головою церкви. Перше відчуття, яке я пережив, коли я просто побачив, як синод голосує, це був шок. Не скажу, що я був переляканий до смерті, але справді був дуже здивований. Бо я тоді виконував свої служіння з іншого боку земної кулі, в Аргентині. І мені тоді лише було 40 років. І справді ніколи мені навіть не снилося, що владики покличуть з другого кінця світу наймолодшого з-поміж себе до Києва для того, щоб очолити нашу церкву. Пригадую вам, що це були такі доволі непрості часи для України, для проукраїнського суспільства, для української церкви, бо це були часи президента Януковича. І ще вам скажу, якщо б я в той час, в той момент вибору міг бачити, що мене очікує, що очікує Україну, я не знаю, чи я б так легко погодився на таке непросте завдання. Але справді тих 12 років я відчув, що главою церкви є Бог, є Ісус Христос. А я лише його, скажімо так, є руками, устами чи обличчям для того, щоб діяти в його імені. Я завжди якось так, знаєте, постійно відчував, що я не сам себе призначив, я не сам визвався бути главою церкви, мене покликано. І я кажу, Боже, якщо ти мене покликав, ну тепер мусиш допомагати, тепер розхльобуй всю ту кашу, яку ти сам заварив. І тих 12 років це були 12 років великого досвіду Божої присутності між нами. Чи то під час, скажімо так, Майдану, Революції Гідності, чи то під час тих драматичних моментів, коли почалася уже війна в 2014 році, ковідного часу, а тепер вже більше як рік повномасштабного вторгнення Росії на нашу багатостраждальну українську землю. Пане Святославе, ви вже почали про це говорити, і ми не можемо не згадати про роль церкви під час війни, про роль військових капеланів. Скажіть, будь ласка, як ви її оцінюєте, і чи можуть капелани, які походять з різних церков, бути корисними бійцям різних релігій, теж представників різних церков? Як це на фронті, чи має значення, від якої церкви приїхав капелан? Ну, яке місце займають християни у світі, це питання турбувало християнські спільноти від самого початку Христової церкви. Ми маємо таку унікальну пам'ятку ранньохристиянського письменства «Лист до Діогнета», де автор каже, що те, чим є душа в тілі, тим є християни у світі. Отож, українська церква завжди була душею українського народу. Ми знаємо, що коли душа покидає тіло, то тіло вмирає. Хоч часом тої душі не видно. Багато хто взагалі сумнівається, чи вона існує. Наша церква завжди була душею українського народу. Завжди була джерелом його бажання свободи, незалежності. Наша церква завжди плекала оці прагнення, які потім збуджували хвилі національно-визвольних змагань нашого народу.
Тому не дивно, що коли росіяни чи будь-які інші окупанти приходили на українську землю, перш за все вони намагалися знищити, репресувати українську церкву. Так було 1839 року, коли в Російській імперії було знищено нашу церкву першою хвилею. Так було після Другої світової війни у 46-му році, коли Сталін ліквідував нашу церкву у Радянському Союзі. Але коли наша церква вийшла з підпілля, коли наша церква відновила свої структури, то це її воскресіння стало передвісником відродження української держави. Всі часи незалежності України наша церква плекала по той свободолюбивий дух нашого народу, виховувала наших людей, наш народ до свободи і до відповідальності. Тому, мабуть, мають рацію ті недруги України, які кажуть, що без греко-католиків, мабуть, би не було жодної революції гідності, і без греко-католиків сьогодні Україна була би цілком іншою державою, цілком іншим народом. Очевидно, що коли почалася війна, ще в 14-му році, наші капелани, військові капелани з Майдану разом з нашими хлопцями пішли на Донбас. Пішли на передову. І якраз сама присутність священиків української церкви надихала наших військовослужбовців на ці, я би сказав, надзвичайні приклади мужності і героїзму. Присутність священника було знаком того, що Бог є разом з нами, а ми маємо право і обов'язок боротися за свою свободу. Ще більше це стало таким, я би сказав, наявним під час цього повномасштабного вторгнення російського, коли всі українці, незалежно від конфесії, усвідомили, що ми маємо право, природні право і святий обов'язок обороняти нашу батьківщину. І очевидно, що українська церква є і своїм народом там, де найважче, в тому числі військові капелани в українському війську на фронті. Блаженніший, ви зробили такий, відповідаючи на це запитання, екскурс в історію, такий історичний лікбез. Я, з вашого дозволу, трошки доповню про те, як Російська імперія нищила греко-католицьку церкву і взагалі, яке це значення тоді мала церква греко-католицька в нашій історії. 18 століття – це якраз той період, коли вся Правобережна Україна, вона перебувала в складі Речі Посполитої, і єдиним таким центром українства якраз і були українські греко-католицькі церкви. І коли внаслідок третього поділу Речі Посполитої в кінці 18 століття ці землі відійшли до Російської імперії, вони дуже жорстко розправилися з українською греко-католицькою церквою. Тоді фактично ліквідували всі осередки на Волині, на Поліссі історичному. Це Волинська область, сучасна Рівненська, Житомирська. По суті, росіяни навіть брали церкви греко-католицькі муровані, конфісковували їх і оці цибулинки свої архітектурні ставили на них, потім розповідаючи, що це ісконно руські московські церкви. Як зараз, коли такі відбуваються події в країні, ви дивитеся на відновлення історичної справедливості саме в цих регіонах? Волинській області, Рівненській, Житомирській. І чи потрібно відновлювати цю історичну справедливість? Ну, мій великий попередник, блаженніший Любомир Гузар, зробив такий пророчий крок. Він повернув осілок глави нашої церкви назад до Києва. І тоді всі питалися, чому греко-католики прийшли до Києва? Звідки ми тут взялися? А ми сказали, ми вернулися додому, бо ми є Київська церква, яка народилася в водах Дніпра, у хрещенні святого князя Володимира. Пам'ятаєте та дискусія, а чому греко-католики хочуть служити в Софійському соборі? Звідки такі бажання, прагнення? Ми кажемо, ну це наш матерній кафедральний собор. Отож, справді, наша церква виконувала функції держави для бездержавного народу. І очевидно, що така наша присутність для росіян, які намагалися тут утвердити назавжди православ'я, самодержав'я, руську народність, вони викорілювали, ліквідовували нашу церкву. Але згадаємо ще часи нашої церкви в Австрійській імперії чи в Польській державі між двома світовими війнами.
скажімо, от весна народів 1848 року. Хто представляв інтереси українців Галичини в австрійському сеймі? Священники, Руська Рада, яка була створена у Львові, була єдиним представницьким органом українців в Австрійській імперії. Так само от ми говоримо про відродження національне, так, скажімо так, коли українська мова завойовувала простір в літературі, в мистецтві. В Наддніпрянській Україні такого типу українське відродження сталося через наших поетів, так, через діячів культури Шевченка і інших наших корифеїв українознавства, української мови. А в Галичині це були греко-католицькі священники, Руська Трійця, так звана, Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Вагелевич. Це були випускники Львівської духовної семінарії, яку я мав честь очолювати після її відновлення, після розпаду Радянського Союзу. Отож, та безперервна традиція нашої церкви, яка ніколи не була державною, бо завжди була церквою українського народу, але завжди була державотворчою. Тобто вона виконувала функції держави для бездержавного народу і підсилювала цю мрію, що настане час, що ми будемо мати свою державу, будемо її будувати, будемо її укріплювати, навіть захищати. Ви взяли на себе, от як нам так збоку здається, роль певних зараз реформаторів, заявили про зміни в вашому календарі. Я знаю, що наприкінці минулого року зустрічалися з митрополитом Київським і всієї України, представником Православної церкви України Епіфанієм, з приводу можливих змін календаря, синхронізації. Розкажіть, чи далі тривають ці перемовини і на що очікувати вірянам? Потреба календарної реформи назріла вже дуже давно. Але кожного історичного періоду виникали свої перешкоди. А зараз ми відчули справді, що є унікальна нагода на кінець-то зробити цей відважний реформаторський, як ви сказали, крок. Очевидно, що з самого початку ми заявили, що хочемо це робити разом із нашими православними братами. Ще у грудні місяці минулого року я десь поділився з його блаженством, митрополитом Епіфанієм, цими нашими планами, намірами. І ми вирішили над цією реформою працювати разом. Вони у своїй церкві, ми у своїй церкві, можливо, різними дорогами, різними методами, але рухаємося до одної цілі. Ми навіть домовилися, що будемо, можливо, творити якісь такі організми спільної праці, наприклад, таку спільну робочу групу, яка би була таким майданчиком обміну нашим досвідом цієї реформи. На жаль, хочу ствердити, що така робоча група ще не запрацювала. Хоча я скерував листа до блаженнішого Епіфанія з пропозицією початку праці цієї групи, навіть подав прізвища, імена, контакти наших представників до цієї групи. Ну, тепер м'яч є на стороні наших православних братів. Ми очікуємо їхньої відповіді. І теж з дуже великим зацікавленням очікуємо травня місяця, бо вони оголосили, що теж проведуть свій собор, на якому, правдоподібно, і православних братів чекатиме перший крок календарної реформи. Тобто ми за них молимося, підтримуємо і будемо вперед рухатися разом. Я сподіваюся, що, можливо, цього року будемо разом святкувати Різдво 25 грудня, а святити воду у Дніпрі на Богоявління за новим стилем 6 січня. От нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, які реформи календарні Українська греко-католицька церква вже ухвалила одноосібно. Ми переходимо на новий стиль для нерухомих свят, починаючи із 1 вересня цього року. Це, згідно візантійської традиції, є саме початок нового літургійного року. Називається по церковному «начало індикта». Очевидно, що літургійна реформа не може стосуватися лише зміни дати святкування якогось одного свята, скажімо, Різдва. Потрібно комплексну реформу, тобто посувається весь календар. Ми поки що не рухаємо ті свята, які пов'язані із місячним циклом, тобто є рухомими. Зазвичай ці свята пов'язані із Пасхою.
бо Пасха завжди випадає в неділю, правда, але в інші дати. Тому ось ми ці свята називаємо рухомими. Ми поки що цього рухомого циклу не торкаємо, бо ми бачимо, що православна сторона ще не зреформувала цей рухомий цикл теж і в інших церквах. Ми сподіваємося, що, можливо, між католицькою церквою, православним світом продовжиться праця над спільною пасхалією. Тоді, можливо, ми будемо святкувати разом у цілому світі не тільки Різдво, а так само і Пасху. Ти от такі найбільш, я би сказав, короткі підсумки такої непростої, великої справи, яка називається реформою церковного календаря. Блаженніший, дуже до вас великий спектр запитань. Часу у нас, на жаль, от він уже вичерпався, але наостанок дуже короткі запитання і попрошу вас дуже коротку відповідь, а точніше дізнатися, якою була реакція влади на ваш лист в лютому про повернення греко-католицької церкви Почаївської лаври. Дуже дипломатично. Всі уважно вислухали, але поки що всі промовчали. Зрозуміло. Але дуже важливо, що влада признала, що Почаївська лавра історично має відношення до нашої церкви, що чудотворна ікона Почаївської Богородиці коронована папськими коронами, і цього року буде один із ювілеїв цієї коронації. Тобто там теж греко-католики мають мати своє місце разом з православними братами. Дуже вам дякую. Розуміло. Дуже вам дякуємо. Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, був гостем прямого ефіру «1+1». Дуже вам дякуємо за це включення.